глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. За інформацією Пентагону, Україна вже знищила понад 100 важливих цілей у російських окупантів. Більшість з них ЗСУ вдалося ліквідувати на Донбасі, зокрема завдяки високоточному американському озброєнню. Про це заявив очільник Об'єднаного комітету начальників штабів США Марк Міллі в інтерв'ю журналістам 20 липня. Він уточнив, що мовиться про російські командні пункти, склади боєприпасів, ППО, радіолокаційні пункти та станції зв'язку, а також далекобійні артилерійські позиції. За словами Міллі, більшість російських значимих цілей українські захисники і захисниці ліквідували на сході протягом останніх кількох тижнів. Це стало можливим, зокрема, завдяки покращенню точності завдання ударів ЗСУ шляхом застосування американської артилерії. Ці удари неухильно знижують здатність Росії забезпечувати свої війська, командувати та контролювати власні сили, а також продовжувати їхню нелегальну агресивну війну, зауважив американський генерал. Міллі підкреслив, що активне знищення російських командних пунктів, складів, радіолокаційних станцій тощо свідчить про досягнення Україною прогресу у боротьбі проти російських сил. Водночас, за словами генерала, Росія продовжує завдавати десятків тисяч артилерійських ударів по території нашої держави щодня. Високопоставлений американський чиновник також додав, що Росія наразі не знищила ще жодної системи «Хаймерс». При цьому військовий не виключає, що окупантам може пощастити, і вони ліквідують американську систему на території України у майбутньому. До слова, Міллі оцінив, що битва за Донбас, скоріш за все, триватиме до кінця літа, і Росії вдасться досягти незначних успіхів у регіоні. Проте великою ціною він зауважив, що серед загиблих в Україні росіян вже тисячі лейтенантів і капітанів, сотні полковників і безліч генералів. Додамо, що за актуальними оцінками Сполучених Штатів Америки, Росія залучила до повномасштабної війни проти України загалом майже 85% від усієї своєї армії. В свою чергу, координатор групи IS Костянтин Машовець пише: «Я так розумію, всі продовжують очікувати на якийсь міфічний контрнаступ сил оборони України із потужною артпідготовкою по передовим позиціям та найближчим тактичним тилам противника, масованими танковими атаками та звільненням чергової Іванівки чи Киселівки. Так ось, розчарую вас, всього цього ви найближчим часом не побачите. Ніхто нікуди особливо прориватися з боку ЗСУ не буде і навіть не планує, принаймні зараз. А будуть удари далекобійними та високоточними засобами ураження впродовж достатньо тривалого часу по цілям та об'єктам в тактичному та оперативно-тактичному тилу ворога, а також ведення активної оборони на визначених напрямках та ділянках». Судячи зі всього, українське військове командування нарешті відійшло від концепції радянської військової школи з її ударними угрупуваннями та концентрацією переважаючих сил на напрямках головного удару та намагається реалізувати на практиці принципи так званої війни нового типу. Цей метод ведення війни не передбачає масованих атак наземних військ у стилі Першої чи Другої світових війн, пов'язаних з необхідністю нести суттєві втрати у живій силі та ОВТ. Точніше кажучи, передбачає обмежений наземний наступ на кінцевому етапі і базується на принципі так званого поступового розм'якшення угрупувань військ противника за рахунок переваги у засобах розвідки та вогневого ураження. Головним сенсом такого принципу є примушення противника до відходу або капітуляції переважно дистанційним методом. Так, ви цілком вірно подумали у зв'язку з цим про зброю, яку нам зараз передають західні партнери та союзники. Саме для цієї війни нового типу вона і призначена та підходить більше всього, так як переважає за своїми ТТХ відповідні зразки противника. Тому у кого вже припікає на рахунок, коли звільнять Херсон або інший окупований НП, потрібне підставити. Дуже наполегливо рекомендую набратися терпіння та витримки. Звільнять, але не прямо зараз і зараз. Нагадую тим, у кого вже терпець уривається і він схильний бачити навколо себе лише зраду зраденську, ще пан Кучма допетрав, що Україна не Росія, вкладати свій цвіт нації у чорнозем. В масованих атаках на позиції ворога, щоб звільнити пару херсонських сіл, ми не будемо. Це не наш принцип, це принципи, якими зараз керується саме російське військове командування. Захопити за будь-яку ціну та отримувати також за будь-яку ціну. ЗСУ воюють в зовсім іншій парадигмі та за іншими принципами, принаймні намагаються. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!